will hear the St. Demetrius Bandura Ensemble. We're going to perform before the quartet. We're from Toronto, and we've had a Bandura school at St. Demetrius for 35 years. I think I'm the only one here who's been there that long, but some of the students have been playing only a few years, others more than 10 years. We have six of us here today, and it's our pleasure to perform for you today two numbers. First, we're going to play for you the Stoinoye, music by Nikola Leontovich. That will be followed by Kievsky Vals by Petro Ketasi. Thank you.
Toronto. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава! А ви знаєте, як відповідати? Ми є квартет з церкви Святого Петрія, собору, Торонті, і ми хочемо вам заспівати пару пісень, якщо дозволяєте. Перша пісня називається «Під твою милість», «Обробка Ростислав Денчишин», а друга композиція дуже цікава з вашої думки. Це є покійний отець Заєць. Він написав цілу літургію, і це остання пісня, це молитва за Україну. Thank you.
Thank you, Paulina. Thank you. At this point in time, before we move to the next item on the program, I'd like to take a moment to thank the parishioners, our volunteers. We've heard all day, so this afternoon, I should say, during the banquet, about how much of a family we are, how much we're willing to step up to work. And we would like, at this time, to thank the many people who worked yesterday morning. They're sitting in the corner over there. Proshustate, please stand up. And thank you to a wonderful deal. Thank you. And also, in addition to the other volunteers who helped out yesterday organizing the workshop, we had a workshop, educational workshop, presented by several of our clergy, Father Maxim Lasak, and we had a presentation by Metropolitan Yurij. And also I wanted to thank Nina Romosh for the pictures in the back of the, you see the folk tableaus with the pictures and presentations. So I'd like to thank the group, along with the others on the organizing committee, Angelina, Vera Hutsuga, Tamara, all these people. Metropolitan certificate to one of our long-time parishioners, Mrs. Zora Jackson from Saskatchewan, Prairie Girl. Чесні очі, Ігоре, настоятелю цього ж собору, отче Ігоре, отче докторе парафії Святої Покрови і Святої Богородиці в Монреалі, сучасний отче магістра Володимире, настоятелю Катедри Святої Софії в Монреалі, достойний посла, пан Андрію Шевченко, достойні гості за головним столом, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Я сьогодні маю стільки різних почуттів і настроїв, взагалі вчора і сьогодні. Є багато чого сказати. Перш за все, я вас всіх вітаю на відзначенні і століття Української Православної Церкви в Канаді, і 69-ї річниці від заснування цієї парафії у спіння Пресвятої Богородиці в Отаві. Як ви знаєте, я сюди прибув випадково. Владика Андрій, єпископ Східній єпархії, був викликаний в Україну його всесвятістю патріархом Варфоломієм підтримати працю владики Ілларіона Едмонтонського і владику архієпископа Даниїла від Української Православної Церкви в Сполучених Штатах Америки, який зараз від'їхав з України на короткий час і знову повернеться, я думаю, після цього і владика Андрій повернеться в Канаду. Все ж таки ми бачимо, як отець Володимир сказав, діяльність нашого єпископату в процесах здобуття автокефалії для Української Православної Церкви в Україні. Ми не повинні забути ще четвертого єпископа, а це архієпископа Йова Телміського. Дехто
тут знає його як Ігоря Гечу, який виростав у парафії катедри Святої Софії в Монтреалі і був вихований до великої міри отцем Ігорем Кутишем, який сьогодні є представником патріарха Варфоломія в Світовій Раді Церков і сьогодні відіграє дуже важливу працю, обов'язок бути апологетом для української історії, історії Української Церкви. І якраз він появляється у пресі, якщо не кожного дня, то кожного другого дня. І також виконує дуже-дуже важливу роль в процесі, яке веде до автокефалії Української Православної Церкви. Я радий бути з вами і вчора, і сьогодні, відчути атмосферу, яка тут далі існує і живе. Ви знаєте, я ж 19 років був єпископом в Торонті і мабуть, не пропустив ані один рік, щоб сюди не приїжджати і відчути ту атмосферу, яка тут існує. Бракує багато тих людей, які були, але на їхнє місце є нові люди. Я поділюся з вами одною розмовою, яку я мав тут з одним чоловіком, може 20 років тому, який сказав мені: «Владико, після нас тут нікого не буде». Підтверджує те, що людина мислить, а Бог креслить. Знаєте, пройшло 10 років, тут в управі не було людини старшої від 55 років. Багато дітей, багато молоді. І так в Отаві це далі продовжується. І як пан посол казав, ця церква і ця парафія, ця громада, вона є рідним домом для всіх тих, які приїжджають із України, з інших сторін, а також для працівників посольства України в Канаді. Я радий бачити творчі сили, які знаходяться у цій парафії, які дають нам причини мати той оптимізм, про який пан посол згадував. І дійсно, ми живемо в часі великих-великих змін. І після 350 років зміни для нашого народу на краще. І ми повинні бути вдячні Богові, щоб наш народ витерпів ці 350 років, жахливе 20 століття, яке коштувало нашого народу, може, з 20 мільйонів наших братів і сестер. І ми надіємося на кращі часи. Надіємося на те, що у незалежній державі і скоро в незалежній церкві будуть виховуватися діти, які будуть любити свій народ і свою церкву, і що за покоління, за два, постане інший тип українців, які не вже стають на рівні з іншими державами і шукають і будуть знаходити кращу долю, краще щастя. Сьогодні я бажаю нашій церкві в Канаді кращих 100 років. Наша церква, крім того, що була тим знаряддям спасіння для тих піонерів, які заснували нашу церкву в Канаді, і всіх, які в ній молилися протягом 100 років, але й ця церква, ця богочоловіча інституція також відіграла важливу роль в збереженні нашої віри і нашої української ідентичності. Я вже кілька разів промовляв і порівнював 1918 рік і 2018 рік.
в Україні і в Канаді, в діаспорі. 100 років тому ніхто нас не знав і не хотів знати. Сьогодні цілий світ знає. І кожного дня Україна появляється в пресі, в різних медіа. Сьогодні ми маємо союзників, 100 років тому нікого не було. Єдиний український народний чи український національний хор під проводом Олександра Кошиця їхав по цілому світі, пропагуючи Україну і українську музику, і спів, і культуру. В наступному році будемо святкувати 100 років Щедрика. Та-та-ра-дам! На цих нотах ціла пропаганда про Україну, яка увійшла в світову культуру. Я надіюся, що скоро буде незалежна українська церква, вона візьме своє належне місце і українську церковну культуру, і церковний спів, що ми слухали щойно, її мистецтво, архітектура, богослов'я, друкарство, все це буде процвітати і український народ буде ділитися цими скарбами з цілим світом. Я дійсно це вірю і настане нова ера нашого буття. Я хочу подякувати вам за вашу присутність вчора і сьогодні. Працюйте далі, тримайтеся, братайтеся, любіть один одного, збирайтеся разом. Вчора вечором тут була така співанка. Знаєте, ми придумали, що українці, може, вже перестали співати, але це неправда. Вчора співали, мабуть, я не знаю, я їхав додому. Ми ще співали. Я вірю, що це відродження відбувається, де б українці не жили. І нам треба спілкуватися, бути разом, любити один одного, ненавидіти інших, але любити себе. Я дякую вам всім. Я зараз буду просити, щоб пані Зора підійшла одержати митрополитчу грамоту за її велику діяльність тут в Отаві, але не тільки в Отаві, вона якийсь час і в Торонті жила, і в оперному хорі українському співала, і в церковних хорах, і ми сьогодні, і інші можуть більше сказати про її діяльність. Я її знаю з точки зору музики в більшості. І я радий, що ми мали нагоду поспілкуватися ще до моєї висвяти. Отож, я вітаю вас і попрошу, щоб отець, передайте мені цю грамоту, я її прочитаю. Найанглійською мовою. Metropolitan's грамота. His Eminence Yurij, by the grace of God, Archbishop of Winnipeg and the Central Eparchy, Metropolitan of Canada, Primate of the Ukrainian Orthodox Church of Canada. We humbly beseech God's almighty blessing on Zora Lutzik, Sayyi Prismishri Podivochim, member of the Assumption of the Blessed Virgin, Ukrainian Orthodox Cathedral in Ottawa, Ontario, on the occasion of the 100th anniversary of the UOCC, for her sincere love, labor, and donations on behalf of the Ukrainian Orthodox Church of Canada. To this we bear witness with this gramata and our personal signature and seal, Yurij Metropolitan, Archbishop of Winnipeg and the Central Eparchy, Metropolitan of all Canada, given in the city of Winnipeg, Manitoba, in the year of our Lord 2018, month of September, day 26. Прошу, пані Зоро.
Прошу сідайте. Я хочу тільки подякувати отцеві Ігорю і управі, і всім тим, які працювали, мабуть, дуже довго, багато тижнів, щоб це свято зорганізувати. Я вам дуже дякую і продовжуйте вашу цінну роботу. Слава Ісусу Христу! Thank you. Next on the program is a performance by the women's ensemble, KOLIZHANKY from Ottawa. Thank you.
brief, a short announcement. We, on behalf of the Kovrova Parish in Montreal, they're going to have their annual parish feast day celebration on October the 16th. 14th. So there we have a standing invitation from their parish to our parish, and for those of us who can travel on October the 14th, Sunday, please do so. Запрошуємо вас до храмового свята у Монреалі 14 числа, що відбудеться за два тижні. At this point, I'd like to invite our parish priest, Father Ihor Okhrimtchouk, for a word. Блаженніший Владико, сучасний отче Ігоря, мудріший, сучасний отче Володимира, мудріший, сучасний отче Володимира, також мудріший, дорогі добродійки, як моя дружина, так і докоронька, Аліція, Чурак, чоловік, який служив в нашій парафії, всі пане посол, надзвичайний і повноважний посол України в Канаді, пані Зора, моя дорога Саскачеванка, яка є моєю дуже дорогою подругою, з якою ми дуже часто маємо цікаві розмови. Так само пане Микола, Михайло, пані Ангелина, всі, що сидять при головному столі, дорогі браття і сестри Христі, дорогі Свято-Димитрівці, дорогі ті, що святують, браті і сестри Христі, наші парафіяни. Сьогодні, а ще є звідки також, так? Ну, всього світу називати не будемо, але вітаю всіх вас сьогодні. Я буду старатися бути дуже коротким, тому що всі чудові, красиві, мудрі слова фактично вже сказані. Повторювати їх не потрібно, тому що мудрість, вона і добра, вона чіпляється з першого разу, знаєте. А ось, що я хотів сказати сьогодні, значить, це те, що якщо говорити подяку, то дякую всім. Наші дівчата, котрі готували обід, котрі там працювали, котрі жертвували свій час, ті, що декорували, приходили, ті, що співали сьогодні, ті, що святкували і молилися сьогодні, священники, ви, Владико, всім вам дякую. Звичайно, від всієї душі своєї я це зроблю. Наступне, що хотів сказати, це те, що крім подяки, ми дивимося у майбутнє. Правда ж? Сьогодні ми відсвяткували, відзначили цю дату, знаєте, після вчорашнього вечора такого голова болить, але це також добре є. Значить, але все одно, значить, ми йдемо у майбутнє. І знаєте, майбутнє наше є, якраз полягає у цих дітях, які роблять шум, які часом не люблять слухатися. Але знаєте, наші чарівні діти, котрі сьогодні і зустрічали єпископа, і так само ті, що зі мною, хлопці деякі прислуговували у вівтарі, і так само ці ті діти, які сьогодні є ведуча. Знаєте, значить, минулого року була велика честь для мене, тому що, здається, допомогою ведучою, допоміжною ведучою була так само і Наташа Попович. А Наташа Попович була перша дитина, яку я охрестив у цій громаді. Майже 16 років тому назад. Можете собі уявити, яка це є радість побачити цей весь процес зростання і те, що ця дитина залишається в нас громаді. Так що, спаси Господи, много літа таке всім вам і всім нашим дітям. Нехай Господь їх всі поблагословить. Це така перша річ, що хотів сказати. Наступне – це те, що, знаєте, є така книжка, хто може хтось читав з вас, може хтось бачив. Ця книжка називається «Біблія».
Час від часу ми її піднімаємо. Казав отець, як я брав курси святого Павла, казав отець Галадзе, каже, що знаєте, це та книжка, яку ми більше цілуємо, ніж відкриваємо і читаємо. Знаєте, священник виходить, всі поцілували, о, це дуже добре, знаєте. Але ця книжка є дуже гарною, щоб читати її для кожного, знаєте. Якщо ви мені не вірите, то ви відчиніть, там дуже гарні є такі частини цієї книжки. І особливо така, я знаєте, і псальми, і книги приповісні Соломонова. І якраз одній з цих книжок, псальма, пишеться про те, що як же ж має бути співвідношення між людьми у громаді. Знаєте, і така є дуже цікава річ, що будьте швидкими, щоб забути чи простити, знаєте, і будьте довгими, і не, щоб не злитися на когось, знаєте. Це перефразування таке, але це дуже важлива річ. Чому це є дуже важлива річ? Тому що, знаєте, у громаді, особливо в нашій громаді, яка є такою еклектичною міською громадою, де люди приїжджають зі всього світу, в кожного є свої таланти, в кожного є свої якісь міркування, ідеї, плани і так далі, це все, знаєте, ми коли зливаємося докупи, то, знаєте, тут часом може бути непорозуміння. І таке буває. І тому, знову ж таки, наша громада сьогодні, це є та громада, де ми всі є такий, ну я не хочу казати відігре, а ми всі є така чудова купка, знаєте, людей, яка своїм багатогранням, чи чудова фігура, яка своїм багатогранням створить щось особливе і унікальне тут у нашій парафії. І тому я закликаю всіх вас, пам'ятайте, ми, як працюємо разом, можемо досягнути колосальних результатів. І ви бачите, як сьогодні, як вчорашнє, сьогоднішнє святкування відбувається. Немає абсолютно нічого такого, чого ми не могли зробити. Я дивлюся на наших дорогих організаторів, що на кухні, і Дарину, і Оксану, і інших дівчат, що допомагали. Знаєте, я вам вдячний за те, що ви пожертвували своїм часом, суботою, неділею, знаєте. Але це не просто ваша пожертва. Ви подумайте добре, що ви принесли радість і чудо спілкування, і чудо молитви для інших людей. І нехай Господь вас цьому винагородить за те, що ви зробили. І тому, знову ж таки, сьогодні, від цього дня я закликаю всіх вас, працюємо разом. Працюємо разом, і якщо у вас є якісь варті ідеї, приносьте їх. Пробуйте їх зробити, ми підтримуємо. Не бійтеся мати ініціативу. Знаєте, в нас сказали, що як в армії я служив радянській колись, то була така приказка, каже, що ініціатива наказує вас. Ні, в нас цього немає. В нас ініціатива є, поощряє. Ми пробуємо щось робити. Ми стараємося. Якщо не виходить, попробуємо по-іншому це зробити. І мені завжди пам'ятається такий римокатолицький спікер, як же його звати, римокатолицький промовець, звати якого є Ник Войчиш. Багато з вас бачили його відео, напевно, що. Це чоловік, який народився без рук і без ніг. Бачили це відео, Ник Войчиш? І знаєте, і в нього є таке дуже цікаве відео про те, що означає бути, старатися, працювати, бути наполегливим. І він говорить в цьому відео одному таку річ цікаву, що каже, що як мені, тому чоловікові, що народився без рук і без ніг, от я впав, як мені піднятися. Знаєте, він показує і каже, що значить, я пробую раз, ще раз, пробую ще один раз, і я пробую піднятися, мені не виходить. Що це означає? Він каже, це означає, що я буду пробувати 100 раз. І якщо мені 100 раз не вийде, я 101 раз попробую. Будьмо наполегливими. Будьмо наполегливими в наших стараннях. В наших стараннях працювати з дітьми, один з одними, щоб мати любов і злагоду в нашій громаді. Дорогі браття і сестри Христі, на закінчення хотів тільки сказати те, що я, для мене особисто є велика честь бути тут отже 17-те храмове свято, служити разом з вами, молитися, переходити через важкі моменти,
і через радості, і радості в вашому житті. Знову ж таки, ми є громада, яка пов'язана Христом, де для кожного є місце. І я вам щиро всім дякую, що ми таку громаду творимо зараз всі. А для наших тарантонців, що приїжджають, знаєте, запам'ятайте, що в наступному році ми будемо святкувати 70-ліття. І ви ще раз є запрошені на наше святкування. Так само і виявляється також. Спасибо з Господи, слава Ісусу Христу! Thank you, Father Ihor. This brings us to the end of our program, and on behalf of the organizing committee, we would like to thank you for your attendance. Thank you for coming out and celebrating this, our Novovesiato, and the Stolitia, Nasha Yupraslavica, and Kanadi. And we, and as we mentioned earlier, and we welcome you and look forward to seeing you next week. Please have a safe and pleasant journey back to Toronto, St. Demetrius, and for this year, and look forward to next year, and also safe trip back to Tech, Orchik, Kushnir, and Kutak, Proshali, Yigit, and Takbisto. You gotta watch the speed limits, take care, and donations. Yeah, just Наша скарбниця. Our treasurer, Elena Barana, Zapagatala, would like to ask you, on your tables, you will see white envelopes, donation envelopes, and please, could you support the good work that we're doing, our church, your church, our parish, our community, the good things that we did yesterday in terms of the educational workshop, the sing-alongs, today's events, seeing the artists that we have come here who shared their talents with us, and especially our young children who you see running around in the background. We love them. But at times, we have to be heard also. Дякуємо вам усім, дякуємо за вашу присутність, дякуємо за вашу увагу. Ви бачите конверти біля пожертв на вашому столі. Будь ласка, підтримуйте нашу церкву. By Michael, and Michael can speak here to this. Michael has been graciously videotaping the entire Saturday and Sunday events, and is going to post up to YouTube his work. So, Michael, what address do you want to have them look at? Michael Kostiuk. Just go to YouTube, Michael Kostiuk. YouTube, Michael Kostiuk, K-O-S-T-I-U-K, and you will see today's and yesterday's events posted, so you can have copies for yourself. Yeah. Thank you very much, Michael, for doing that. That's wonderful. Thank you very much. Thank you for your attendance, and I look forward to a closing prayer. Ставимо молитву. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жонами і благословений плід утроби твоєї. Слава Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Блаженніше Владико, благослови. І нехай будуть милості великого Бога і спаса нашого Ісуса Христа зо всіма вами. На многі літа, Владико, сповнити дасть. Всім на многі літа. Це не означає, що ви мусите втікати. Треба знати, як вода. І не перебивати старшим. Дякую. See you next year. Thank you from myself and Polina. Yeah.